1 січня в Україні зросла вартість оформлення паспорта громадянина України у формі ID-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. У Державної міграційної служби від 28 грудня минулого року за номером 235 у нас прийшли зміни до класифікатору надання адміністративних послуг та їх вартості. Ну, вартість зараз бланків сама не так суттєво зросла на ID-карточку, як на термінові, так і на простому режимі на 9 гривень, а на закордоні, як в терміновому, так і в простому режимі, на 39 гривень зросла вартість даної послуги. Оформлення паспорта громадянина для виїзду за кордон терміном до 20 робочих днів коштуватиме 733 гривні. Пані Оксана розповідає, що підвищення вартості відбувається щорічно. Кожен рік у нас, можливо, рівнем життя, вартістю якихось матеріалів, які необхідно закласти в даний бюджет. І тому кожен рік на велику суму зростають у нас вартість бланків. Тобто у нас щороку проходить дана така от процедура зростання вартості бланкової продукції. Згідно з інформацією ДМС, громадяни, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до 31 грудня, отримають документи за старою ціною. Якщо люди навіть оплатили дану послугу в минулому році, вони мають змогу доплатити ту різницю, тому що з 1 січня вони вже потрібно сплачувати дану адміністративну послугу за новими тарифами. Тобто, якщо сплатили вони зараз образно за ID-карточку 393 гривні, то зараз буде треба доплатити їм тих 9 гривень, про що є в нас два термінали, немає ніяких проблем. Станом на 5 січня до міграційної служби Мукачівського району звернулося близько 50 осіб. Складності в оформленні поки що не виникало. Ми новий рік почали без жодної затримки, без того. Ми переживали, правда, бо кожен рік у нас проходить по-різному, але цього року у нас прийшло все дуже гладко, без затримок. Всі люди, які були зареєстровані в електронну чергу, навіть хто приходив в живу чергу, всіх ми вчора прийняли, надали адміністративну послугу, всі, як кажуть, прийшли довольні. Навіть були доплати, без скандалів, без, як кажуть, тому гладко, все нормально. У людей, які змінюють паспорти за різних обставин, проблем виникати також не повинно. Якщо термін дії, це вартість паспорта не залежить від, тільки єдина залежить в 34 гривні державного мита, якщо у вас паспорт вважається непридатним для користування і в зв'язку з втратою. Там, крім адміністративного збору, ви сплачуєте ще одну квитанцію на державне мито України. Все.